Головнокомандувач Олександр Сирський стверджує, що Україна має реальні плани щодо повернення Криму. На чому ґрунтуються заяви Сирського? Як багато спільного вони мають з реальністю? Адже паралельно з цим Україна ледь стримує російський наступ на Донбасі, де російські війська хоч і повільно, але захоплюють села і упритул наблизилися до таких міст, як Торецьк, Нью-Йорк і Часів'яр. Це «Свобода Лайв». Мене звати Власта Лазур, і сьогодні ми говоримо про ситуацію на фронті, перспективу звільнення Криму і справу генерала Юрія Содоля, якої, як стало відомо, немає. Ну і починаємо з фронту. Ось ці кадри оприлюднила 32-га окрема механізована бригада. Каби, вибухи від артилерії і мінометів, дрони у небі, розбиті будівлі, дороги завалені уламками. Це Торецьк. У мирні часи тут проживало 35 тисяч людей. Зараз 3,5, повідомили у Донецькій ОВА. Близько місяця російські війська активно атакують Торецьк. Прорвати лінію оборони їм вдалося наприкінці червня під час ротації бригад ЗСУ. Нагадаю, тоді ще в прориві оборони Торецька Мар'яна Безугла публічно звинуватила генерала Юрія Содоля. Ми про нього будемо сьогодні теж згадувати, трохи в іншому контексті. Але повертаючись до самого Торецька, 70% міста знищено. Про це повідомили сьогодні в Донецькій ОВА. Ну і загалом майже всі прифронтові міста сильно поруйновані. От зараз ми вам показуємо кадри, це вже Нью-Йорк. Світлини опублікували на сторінках осін проєкту Deep State. Артилерія і авіація знищують міську забудову і залишки промислового сектору. Російські війська перебувають на околицях Нью-Йорка. У схожій ситуації і Часів'яр. Місто сильно зруйноване, а війська Росії стоять у притул. Утримати Донбас. Чи реальна це місія і якою ціною? Про це ми будемо говорити зараз. До нашого ефіру долучається Станіслав Краснов, командир зводу 1-го десантно-штурмового батальйону, 95-та окрема десантно-штурмова бригада. Я вас вітаю. Вітаю, бажаю здоров'я. Навзаєм, ви на турецькому напрямку знаєтеся і перебуваєте там. Яка там зараз ситуація? Ситуація тут вкрай важка, вкрай напружена. Росіяни штурмують без перерви вже довгий час. Вже більше місяця штурмують вони в основному піхотою, великими піхотними групами. Але наша лінія оборони тримається. Ну, в основному завдяки стійкості, мужності, морально-вольовим якостям нашої піхоти. В першу чергу і завдяки професіоналізму розрахунків ударних БПЛА, артилерії, професіоналізму командирів. Лінія оборони тримається, незважаючи на тотальну перевагу росіян у всьому. І в піхоті, і в техніці, і в артилерії, і в тотальній абсолютній переваги в авіації. Ми щойно показуємо, от, власне, це Торецьк, там одні руїни. Скажіть, а як далеко від міста стоять російські війська? Це кілометр, це менше кілометра, це вже на околицях міста? Ну, бої йдуть зараз в прилеглих селах, зокрема Північне, Залізне і так далі. Там в цих селах теж це такі, якби села були плотно забудовані, там багато приватного сектору, багато кварталів, багато поверхівок. От там йдуть всі бої, самі запеклі. Також там є лісиста місцевість, тобто змішаний такий рельєф і в лісі, і одночасно в багатоповерхівках. Йдуть такі дуже запеклі бої. Буває, що навіть в одному і тому ж самому будинку, в різних під'їздах, можуть знаходитись і наші, і окупаційні війська. І ну, дуже запекло, наші хлопці б'ються. Насправді, тільки на цьому все і тримається, як я вже казав. З того, що ви зараз розказуєте, ну, дійсно складається враження, що утримувати Донбас надзвичайно складно. Там переважають російські сили, їх, ви кажете, в рази більше. І хоч і повільно, але вони все-таки захоплюють села, місти, теж бачимо, перетворюють в руїни. Ще буквально якийсь час тому назад говорили про те, що складність полягає в тому, що немає зброї, затримували американську допомогу. Тепер нібито кажуть так, принаймні, офіційно, зброя є. Раніше казали, що немає людей. Тепер от Міноборони часто звітують про те, що все-таки мобілізація нібито дала непогані результати і проходить все непогано, і Збройні сили України на фронті отримують підкріплення. В чому складність для військових зараз утримувати лінію фронту на Донбасі, на прикладі турецького напрямку? Складність тут тільки одна. Це тотальна перевага росіян в усьому. Перш за все в живій силі, тому що, наприклад, на одну нашу точку, де може знаходитись 3-4 людини, її можуть атакувати одночасно 50 людей. І самі розумієте, наскільки це складно. Вони не рахуються з втратами абсолютно. Женуть на убой гарматним м'ясом своїх,
вони їх абсолютно не жаліють. Зокрема, там приватні військові компанії з зеків формуються, їх там кидають вперед. З примусово мобілізованих наших громадян з окупованих територій теж їх не жалкують абсолютно, з ними не рахуються, їх теж кидають вперед на убой. От, і дуже важко такому протистояти, якби там не було навалою такої, такою кількістю. Вони так і воюють, вони вже звикли, як стратегія Другої світової війни. Плюс, все ж таки, авіація у них є, у нас вона відсутня. І каби, яким ніяк не можна нічим протидіяти, крім, наскільки я так розумію, F-16, можливо, може тут щось змінити. А так, вони кидають ці каби десятками по нашим позиціям, і ніякого захисту від них бути просто не може. От така складна ситуація зараз. Але все одно, принаймні на нашій лінії відповідальності, нашої бригади, вони за цей час не просунулись. І я впевнений, що не просунуться. В Турецьку не зайдуть, бої йдуть дійсно в селах на околицях. Чому ви впевнені, що... Ви зараз описуєте надзвичайно жахливі речі, складні речі. Там... Це видно, дуже складно українським військам. Ви кажете, що російські переважають в рази, і це продовжується. Чому у вас такі оптимістичні прогнози, що вони не візьмуть Торецьк? Якщо вони за місяць не змогли просунутися на наші лінії відповідальності, то, відповідно, вони не зможуть. Все одно у них хоч резерви накопичені величезні тут. На мою особисту думку, суб'єктивно, вони цю операцію планували давно і підтягнули сюди, накопичили дуже великі резерви. Але вони не безкінечні, ці резерви, вони рано чи пізно закінчаться. Вже по даним розвідки, у них тут кілька приватних військових компаній було знищено повністю. Зокрема, так звана приватна військова компанія «Ветерани», яка була з сепаратистів набрана. У них там біля 100% втрат, всі винищені. Зеки, які там заходили за ними, також майже всі винищені. Тут уже йдуть якісь якути, там буряти, яких не було на початку, це все закінчиться, це вже закінчується, і далі вони не просунуться. Така ж сама ситуація була і, наприклад, на Куп'янському напрямку, коли вони більше 2 місяців безперервно штурмували. І ми там стояли, вистояли і не дали їм просунутись, хоча там були знищені полки цілком, повністю. Або на Лиманському напрямку, коли ми стояли і вони теж не змогли просунутись, ми там знищили їм повністю цілу армію. І вони вимушені були ще одну армію заводити на підсилення знищеної армії. Тут, думаю, ситуація така ж сама, хоча, звісно, розслаблятись тут абсолютно не можна, немає якогось оптимізму тут. Тут ціна платиться за це дуже висока і, відповідно, треба, щоб зусилля всієї країни, взагалі всіх громадян, було направлено на нашу перемогу. Тільки так можна перемогти, розслаблятись не можна. А що вам може допомогти перемогти? Велика кількість зброї. Перш за все, артилерійські снаряди, щоб їх було достатня кількість. По-друге, це велика кількість ударних безпілотників, тому що на них тут теж їх тримається... Їх не то, щоб бракує, але їх багато просто не може бути. Скільки їх буде, всі вони будуть застосовані максимально ефективно. Вони тут використовуються зовсім по-різному. І як ударні, от як зараз на кадрах залітають, це якраз, скажімо, все наші підрозділи, наші розрахунки працюють так і для мінування, для знищення ворога вночі з тепловізорами, для розвідки, вся розвідка на них тримається. Для доставки боєкомплекта і продуктів, наприклад, нашій піхоті на нулі, це все разом дуже важливо. Ну, на них тримається взагалі вся лінія оборони. Цього треба якомога більше. Олександр Сирський дав велике інтерв'ю The Guardian. Ми ще будемо його розбирати в деталях, але він там в ньому от сказав таку тезу. Ми не захищаємо руїни на смерть. І він сказав, що він не бажає досягти цілей будь-якою ціною. Ми бачимо на Донбасі суцільні руїни. Чи можете ви підтвердити слова Сирського? Я не читав це інтерв'ю, на жаль, тому щоб не трактувати його якось там неправильно, я, напевно, не буду його коментувати. Тоді таке питання, воно, можливо, дещо різке, але мені хочеться зрозуміти, окрім того, що Донбас – це українська територія, безсумнівно, але з військової точки зору, що кажуть ваші побратими, і ви сам як думаєте, чи є сенс захищати ці руїни, якщо російські війська переважають в рази, а українським
чогось бракує. Ну, а яка є альтернатива? Тобто відступати докуди? Я тут якби не розумію. Ну, є Торецьк, який, куди росіяни не зайшли. Всі руйнування, які там є, це руйнування їх артилерією і кабами. За ним зразу знаходиться Костянтинівка, величезне місто. Якщо вони підуть на Торецьк, наступна буде Костянтинівка. Ну, безумовно, так. Да, величезне місто, де яке живе відносно мирним життям, не рахуючи кабів, які щоночі прилітають, але люди вже більш-менш звикли. А за ним вже йдуть зовсім великі міста по типу Краматорськ, Слов'янськ. Це стратегічна ціль росіян, яку вони могли би оголосити своєю якоюсь великою перемогою. Я розумію, що ви на турецькому напрямку, але, можливо, ви спілкуєтесь зі своїми побратимами. А на Донбасі де зараз ситуація найтяжча? Те, що ми, цивільні, бачимо на карті, найтакі активніші бої – це Нью-Йорк, Торецьк і Часів Яр. Чи можна серед них відокремити, де ситуація найтяжча? Чи вона плюс-мінус однакова? На жаль, зник звук. Сподіваюся, що ви мене чуєте. Так, тут однаково тяжка ситуація, тому що вони наступають одночасно із Нью-Йорка і на Торецьк через Шуми, через Північне і Залізне. Але я думаю, що однаково важка ситуація тут. І там, в принципі, наскільки я зараз володію ситуацією, все ж таки вдалося їх зупинити, і вони не можуть просунутися ні там, ні там. Я вам дуже дякую. Станіслав Краснов, командир взводу 1-го десантного штурмового батальйону, 95-та окрема десантно-штурмова бригада Збройних сил України, був на Радіо Свобода. Дякую дуже. Ми говорили про ситуацію на Донбасі. Ну і заява Сирського тепер. Україна має реальні плани щодо повернення Криму, сказав головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський у великому інтерв'ю для британського видання The Guardian. Після серії українських атак Росія була змушена вийти з порту Севастополя, заявив Сирський. Удари безпілотників і ракет знищили радіолокаційні і ракетні установки в Криму, а метою України є знищення Керченського мосту, що сполучає окупований півострів із Росією. Коли це може статися, Сирський відмовився говорити, лише сказав, що звільнити Крим реально. Послухайте. Це реально. Звісно, це велика військова таємниця. Ми зробимо все можливе, щоб вийти на міжнародно визнані кордони 1991 року. Ми повинні перемогти, щоб звільнити наших громадян, які знаходяться на окупованих територіях і страждають. Треба сказати, що українське політичне і військове керівництво останнім часом ні, не відкидає бажання або прагнення України звільнити Крим. Але конкретних обіцянок, як і коли це може статися, не дає. Тим більше тепер ніхто не обіцяє каву в Ялті, як це колись робив Михайло Подоляк. Тут також можна згадати гучні обіцянки Кирила Буданова про те, коли і як ЗСУ увійдуть в Крим. Тож на цьому всьому тлі насправді заява Сирського звучить і дещо резонансно, і обнадійливо. Але чи має підстави головнокомандувач робити такі прогнози? Чи реально вибити Росію з Криму силою в якійсь осяжній перспективі і одночасно не втратити позиції на інших фронтах, ну от, наприклад, на Донбасі, про який ми щойно говорили? До нашого ефіру долучається Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», секретар Комітету з питань нацбезпеки, оборони, розвідки. Романе, мої вітання. Добрий вечір. Заява Сирського про те, що Крим звільнити реально, це скоріше така фігура мови, ознака ввічливості, чи це повідомлення ґрунтується на якихось реальних планах і розрахунках? Ну, плани і розрахунки, вони в першу чергу ними володіє Генштаб і Ставка, на що, скажімо так, сподіваюся, це на найближчий час. А я скажу, що це все залежить від ресурсу. Ми розуміємо, проти кого ми ведемо зараз війну, який в них ресурс, і Сирський сам назвав той ресурс, яким зараз володіє Російська Федерація, які в них зараз тут сили і засоби, які вона подальшому готова завести сюди, щоб наростити там майже до 700 тисяч свої війська, які тут є. Тому все реально, все впирається в ресурси. Якщо ми будемо більше виготовляти, якщо наші партнери будуть нам більше давати, то якщо в нас буде нормально проходити мобілізація і якісна, і кількісна, то, звичайно, ми можемо про це говорити.
Ну, просто, знаєте, всі такі цивільні люди, я скажу так, там, мої колеги, з ким ми сьогодні про це говорили, вони кажуть, ну, з того, що ми бачимо в новинах, з того, що ми чуємо від військових, Україні зараз надзвичайно складно утримати Донбас. Україна має невизначеність стосовно підтримки з боку США. Це якраз про допомогу, про яку ви говорили. Що буде після виборів, взагалі невідомо. І тут виникає питання, який Крим, звідки така надія? Ну, це добре, що наш головнокомандувач вірить в те, що ми будемо повертати свої ці території, а не так, як там нам розповідають, там капітулює або не капітулює. Він чітко дає, показує свою позицію, що він вірить в те, що Україна буде повертати свої території. Яким способом? Це дуже важкий шлях, однозначно. І я вірю в те, що він має бути комбінований. І проти, ну, в цьому має бути зацікавлена не тільки Україна, а й інші країни, наші партнери. Тому що це і питання військового, воно тут дуже важливе. Це і питання безпосередньо того, щоб наші партнери допомагали нам і санкціями, і на дипломатичному фронті, і там за допомогою, скажімо так, Росію знищувати економічно. Це комплексна робота, яка в комплексі, до якої має бути долучено і військово-політичне керівництво, і політичне керівництво, і весь український народ. От чого в нас зараз не вистачає, так це, от з моєї точки зору, от втрачена оця віра українського народу всього. Тобто таке враження зараз, що тільки військові воюють і якась частина населення, а всі інші, скажімо, осторонь стоять. Оце нам треба повернути. І тоді віра вона повернеться. Маєте рецепт, як це повернути? Ну, дивіться, це також ми маємо говорити, що ну, це потрібно, немає такого конкретного одного якогось рецепту, так, щоб зробити, і завтра все це буде. Це потрібно, щоб працювала влада, Верховний Головнокомандувач, український народ, інформаційні поля, інформаційне поле. Ми маємо в комплексі це робити, бо ну, реально про це і військові зараз кажуть. Таке враження, що військові окремо, цивільні окремо. І це десь сталося, мабуть, після цього... скажімо так, у нас була дуже велика надія на цей контрнаступ 23-го року, тоді все суспільство було воно таке сплочене. Коли якраз обіцяли каву в Ялті, так ви маєте? Так, каву в Ялті, угу. і всі розуміли, що от воно, ну, така надія у людей зародила, що от скоро воно вже закінчиться. А ми, як військові, там, хто пам'ятає, пояснювали те, що військові операції не завжди бувають успішні, не завжди контрнаступ означає перемога, там, зразу, відразу перемога. Хоча там і не стояло завдання перемоги, завдання було вийти на більш серйозні позиції до Азовського моря. І багато людей розчарувалися. Тому ми маємо повернути оцю віру, і це має працювати, всі мають на це працювати. От дивіться, от елементарні речі, кажете, як робити. От чи багато ми знаємо військових, які б'ються зараз на полі бою, наших героїв, якого хтось там знищив там 10 літаків, хтось знищив там 10 танків, хтось керував успішно ротою. Отакі люди зараз мають бути не політики, а отакі люди мають бути на шпальтах наших, ну, вибачте, газет, телеграм-каналів, таких ресурсів інформаційних, і на них має рівнятися вся країна. А у нас таке враження, що їх ховають десь для того, щоб вони не склали якусь конкуренцію там або політичну, або ще якусь. От це має зараз бути в першу чергу в Україні. Ми маємо бачити тих героїв, починаючи від главкома і закінчуючи солдатами на полі бою, і на них має рівнятися вся країна. Це той початок. Це той початок, який ми маємо зробити. А далі вся країна має працювати на перемогу. От вся, от коли ми всі будемо працювати, а не якась сота доля військових. От тоді ми, Росія навіть після цього побачить, що країна згуртована, і тоді їм буде складніше вести бойові дії. Ну, главком, хто-хто, главком от з'явився на перших шпальтах The Guardian сьогодні. Якщо продовжуючи тему Криму, якраз наші колеги з Кримреалії опублікували світлини, там їхні джерела, я так розумію, їм надіслали про те, що в Криму будують укріплення. От ми якраз показуємо цю світлину біля Керченського мосту, що видно плавучий кран, кількість барж, яким Росія намагається захистити Керченський міст від українських морських дронів, і що їх цих барж теж побільшало. Не знаю, можливо, це ознака захисту півострова з боку Росії, ознака очікування Збройних сил України. Не знаю, можна якось коротко описати чи прокоментувати, наскільки все-таки Україна посилила свої позиції, військові позиції в Криму, ну, без фізичної присутності там?
Ну, те, що роблять росіяни, вони однозначно захищають. І тепер єдине, що можна знищити кримське місто, звичайно, авіація або удари ракетами. Тому що вони вже побачили, що в них є слабкі, це морські дрони. І повністю закрили, намагаються за допомогою затоплених там кораблів, сіток, які є елементарними засобами ставлення димових завіс, сітки. Це прості засоби, які унеможливлюють підхід туди бойових дронів наших плавучих. Що стосується взагалі впливу нас на Чорноморський флот і взагалі на Крим, то, скажімо, він безпрецедентно великий, тому що країна, яка по факту не має свого флоту, змусила країну, яка має один з найбільших флотів в світі, вивести його з своїх баз практично весь і сховати на своїй території російській, тому що тут у них по факту одна, як Сирський сказав, одна третина флоту була вражена засобами, які по факту не мало бути взагалі, які були винайдені під час уже ведення бойових дій. Тому я думаю, що таких втрат не наніс жоден флот у світі. По факту, під час Другої світової війни це було тільки там в битві, мабуть, кораблів між собою. Тут по факту було знищено засобами простими, дешевими в наших територіальних водах, і в російських, і в окупованих водах. Тому це серйозна операція, яка, скажімо, була проведена і це був такий приклад асиметричних дій, які ми маємо копіювати і намагатися скопіювати і на наші наземні операції. Це, звичайно, складніше, там інші умови, але це показує те, що от тільки так можна з силами, які нас перебільшують, то так можна боротися. Тепер Донбас. Якщо подивитися на карту, там Діпстейт ту саму, то до селища Нью-Йорк російські війська наблизилися впритул. Вони фактично на околицях. Поруч така утворилася велика кишеня. Це ще не захоплена територія, але виглядає так, що російські війська хочуть там вирівняти лінію фронту, захопити. Вище Торецьк, який дуже зруйнований, ми про нього сьогодні говорили. Часів Яр, там теж складна ситуація, місто зруйноване. Таке загальне питання стосовно Донбасу. Українські війська зараз мають достатньо сил, ресурсів, щоб утримувати ці міста на Донбасі, і скільки вони ще зможуть утримувати? Тому що от військовий, який був перед вами, він каже, вони утримують, але ситуація надзвичайно складна. Да, ситуація складна, і складна в першу чергу, що ще поки нормально не йдуть поповнення особовим складом, тому що люди на полігонах в результаті мобілізації готуються. Ці. Ті, які були набрані, там певна кількість, яка має бути поставлятись. Крім того, що наші резерви не комплектуються, так само і діючі бойові частини зараз потребують. Я буквально там вчора спілкувався з командирами, потребують особового складу. І там, скажімо, питання складне. Хоч ми й набрали людей, але вони там згідно закону, вони мають там певний час пробути на полігонах, вони це витримують. Але от зараз всі чекають саме поповнення. Це перше. А друге, на жаль, нам партнери дають боєприпаси, вже неодноразово про це казав. І, скажімо так, там дивлячись навіть ті довідки, які дає мені Міністерство оборони, як там секретарю комітету, ну і членом комітету, то там хороші цифри, але, на жаль, там по оцінкам підрозділів і те, що кажуть, це 50% від потреби той, яка потрібна от просто по нормативам і для втримання, скажімо так, нормального втримання тих позицій, на яких ми є. От, на жаль, ще раз кажу, що ми часто там звинувачуємо якихось командирів, часто звинувачуємо там військових, але ми маємо розуміти одне, що тут поставити, я не знаю, Ейзенхауера, там генерала, який в Європі воював під час Другої світової війни, там хто не знає, там я не знаю, до прикладу, Наполеона, якого всі знають, або ще, якщо в тебе в цій війні, сучасній війні, немає артилерії, немає засобів, немає техніки, то, на жаль, буде навіть гірший генерал, який проти тебе, але має ці всі ресурси, буде переважати і буде поступово просуватися. На жаль, це от такі правила війни. Тому поки ми не наростимо нормальної кількості боєприпасів, поки ми не вирівнюємо перевагу в повітрі, яка є зараз за противником, на жаль, ми, скажімо, будемо поступово відходити. А я ще раз хочу сказати, там, от коли ми відходити говоримо про дрони на Донецькому напрямку, будемо потихеньку відходити, да, це не буде там стратегічно, але тактичні будуть успіхи, буде противник, тому що він просто знищує ті позиції, де ми є, а нам у відповідь немає чим добре йому відповідати. І коли там часто говорять про те, от військові не дають дрони, військові там
не дають снаряди, військових там немає переваги в повітря. Дивіться, військові, вони мають брати снаряди, вони мають брати дрони і воювати ними на полі бою. А давати їм має український народ. І організовувати це має політичне керівництво держави, яке працює з партнерами, яке організовує роботу. Міністерство стратегічної галузі, Міністерство оборони має все це брати. Там Ставка Верховного Головнокомандувача, Президент Верховний за це відповідає. Він має ці ресурси брати і передавати їм. І тоді армія з цим воює. Коли ми кажемо, у військових чогось не вистачає, це наша проблема. Ми їм цього не даємо, але требуємо них, щоб вони не відходили. Оце важливо зрозуміти. Романе, ви заговорили про людей, про мобілізацію. Якраз от в інтерв'ю The Guardian Сирський також говорив про те, що ситуація на фронті складна, і в самій публікації говориться про те, що Збройні Сили відступають з осені минулого року, там хоч потроху, але відступають. І також автори констатують, що зараз в цих умовах найважливіше завдання перед головкомом – це зібрати людей. Ну, тут це не лише, мабуть, його завдання, але от давайте послухаємо саме цей фрагмент, і далі у мене ще є питання. Одним із найактуальніших завдань для Сирського є пошук новобранців на заміну загиблим і пораненим українським бійцям. Ті, хто воює в окопах, виснажені. Патріотичний запал, який спонукав багатьох навесні 2022 року піти у волонтери, згас. Нещодавно уряд знизив призовний вік з 27 до 25 років. Минулого тижня набув чинності новий закон, який вимагає від чоловіків реєструвати свої дані у військових пунктах. Багато хто так і зробив, інші ховаються. От таку інформацію західна аудиторія отримує про Україну. Якщо говорити про мобілізацію, ви неодноразово і в моєму ефірі казали, що цей закон перші 2 місяці призвів до рекордно високого набору новобранців. Скажіть, будь ласка, оце, що ви сказали, що це лише 50%, чи правильно я вас зрозуміла, що лише 50% потреб можуть закрити ці новобранці? Тому що в мене від самого початку було... Припаси, власне. Пробує припаси. Це про запаси. Говорю. Добре, тоді про людей. Ці новобранці, які прийдуть в результаті роботи нового закону про мобілізацію, це люди, які зможуть просто утримати фронт? Чи це люди, які зможуть здійснити контрнаступ? Дивіться, все буде залежати від того, які плани у нашого командування. І те, що ми говорили, знову ж таки, буду оперувати тим, що той же самий там за своєю інформацією, що якщо такі темпи будуть продовжуватися, як був там червень-липень, то в принципі до кінця року наші всі бригади, які в нас в принципі створені і новостворені, будуть укомплектовані на 85%. Це повна бойова готовність. Це буде там до 1 мільйона армії, яка буде там укомплектована. Тобто бригада, там є певний відсоток, коли вона вважається боєготова. А з цими військами можна і наступати, і оборонятись. Це все буде залежати від того, одна ж справа люди, інше чим вони укомплектовані. Якщо це будуть люди просто з автоматами, це одна історія. Якщо це буде стандартна бригада, там, не знаю, 3 або 5 батальйонного складу, в якій є танковий батальйон, для цього потрібні танки, які є там бригадна артилерійська група, реактивний дивізіон, ну, і це інженерна рота, розвідувальна, це зовсім інша структура. І я ще раз кажу, буде залежати від того, які сили і засоби будуть у нас, і чи будуть снаряди до цих. Тут багато невідомих, і ми можемо комплектувати військами, у нас не буде техніки. У нас може бути багато техніки, не вистачати людей. Тому зараз завдання та баланс мобілізувати людей якісних. Останнім часом дуже гостро стоїть питання якості, тому що іноді військомати призивають таких людей, які залишаються в начальних центрах, туди приїжджають командири різних частин, дивляться на них і кажуть, вибачте, але воюйте з ними самі. Ми краще без нікого там будемо стояти. І це факт. І це проблема, яку потрібно вирішувати безпосередньо там військоматам, ставити завдання за неякісний особовий склад. Я не хочу там, знаєте, щоб зараз мене не сприйняли, як казали про неякісних дітей, але є людей, яких беруть з хворобами, або там, я не знаю, на останній стадії алкоголізму, або іще чогось. Це. І от для того, щоб виконати план. Ось цього не потрібно такі, робити. Так, потрібні нормальні кадри, які можуть виконувати завдання, там ті, які перед ними поставлені, якість, кількість
і забезпечення озброєнням. Тоді ми можемо говорити і про контрнаступ, і про оборону, і про повернення території. І в мене, Романе, останнє питання, бо ми далі про це детальніше вже будемо говорити. Ну от напередодні керівник штабу бригади Азов Богдан Кротевич заявив, що він же подавав скаргу раніше в ДБР, заяву писав на генерала Юрія Содоля, а тепер подав справу скаргу в суд на ДБР через те, що в бюро не порушили справу проти Юрія Содоля, екс-командувача об'єднаних сил ЗСУ, якого, нагадаю, військові звинувачують у втраті території і тисяч життів солдатів. В Содоля не коментують цю історію. Ми особисто сьогодні зверталися до Генштабу. Кротевич каже, що це навмисна бездіяльність. У мене до вас зараз просте питання. А чи відомо вам, що робить Юрій Содоль? Яку посаду він займає? Чи настали для нього якісь поки що хоча б не юридичні наслідки через оцю заяву Кротевича? Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми правова держава, і всі заяви будь-яких військовослужбовців, якщо нас будуть кожен військовослужбовець звинувачувати у тисячі загиблих, ми тоді не правова держава і не демократична. Коли то мали би правоохоронці розслідувати, але вони не розслідують, розумієте? Замкнене коло. Дивіться, вони чітко відповіли, я не бачив цю відповідь, але наскільки я знаю, що була відповідь про те, що вони чи вбачають, там, чи не вбачають, який там склад злочину. Щодо самого Содоля, я думаю, що він поплатився взагалі оцим всім резонансом, тим, що його зняли з посади. Ну, для генерала це, скажімо так, але він очолює угрупування військ Хортиця. Та ні, Гнатов очолює угрупування військ Хортиця. Він нічого не очолює. Содоля зняли з усіх посад, ясно. Ну, да. Просто в нього... Тому ще раз, заяви можуть бути які завгодно, емоційні, не емоційні. Ми правова держава, якщо там є склад злочину, хай його розслідують. А я не можу, наприклад, там, якщо хтось собі може дозволити, я не можу сказати, що людина там вбила людей. Так можна зробити, так можна сказати про кожного командира, хто хоч раз в своєму житті віддавав нормальний бойовий наказ. І можна до нього прийти і сказати, ти вбив людей, якщо хоч одна людина загинула під час того, як ти керував якоюсь операцією. Тобто, просто Содоль зараз, він не керує, по-перше, його одразу зняли з посади керівника об'єднаних сил ЗСУ, потім з угрупування військ Хортиця, і зараз він не займає ніякої посади. Правильно я вас зрозумію? Наскільки я знаю, так. Наскільки я знаю. Можливо, там, я чув, що десь він там в госпіталі був, але зараз у мене немає інформації, що він щось займає. З тих посад, які він займав офіційно, це командувач об'єднаних сил і командувач ОСУ Хортиця, він не керує там, офіційно керує генерал Гнат. Дякую дуже. Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос» і секретар Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був на радіо «Свобода». Ну, тепер детальніше вже про Юрія Содоля, про якого ми от щойно згадували. Керівник штабу бригади Азов Богдан Кротевич подав скаргу в суд на ДБР через те, що бюро не порушило справу проти екс-командувача об'єднаних сил ЗСУ Юрія Содоля. За словами Кротевича, у ДБР заявили, що скарга на Содоля буде додана до вже наявної справи, у якій опосередковано розглядають дії командування оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. Це фактично навмисна бездіяльність, ось так стверджує Кротевич. Він каже, що йому дали зрозуміти, що є вказівка зверху не дати хід цій справі. Всю цю історію Кротевич виклав у себе в Телеграмі, можете зараз послухати фрагмент. Я для себе назвав це генеральським ОПГ. Бандити покривають бандитів. Все логічно, бо сидіти будуть в одній камері. Що ж, розгляд скарги призначений на 19.08. Подивимось, що буде. Радіо «Свобода» зверталося і до ДБР за коментарем. Ми запитали, чому бюро не порушило справу щодо генерала Содоля, але в коментарі нам відмовили. Це, я тут маю констатувати, не дивно, тому що непопулярні для бюро теми там і раніше коментували вкрай рідко і неактивно. Хоча раніше в ДБР казали, що звернення Кротевича приєднали до справи про прорив російських військ на Харківщині. Ну, я нагадаю, що Богдан Кротевич місяць тому звернувся до ДБР із проханням розслідувати дії генерала Содоля. Військові звинувачують його у втрати територій і тисяч життів солдатів. Сам генерал публічно на це теж не реагував. Ця історія унікальна ще й тим, що це чи не вперше в історії, коли підлеглий подав заяву про скоєння злочину на свого командира, який є генералом. І цей підлеглий не просто солдат, а керівник штабу однієї з найбоєздатніших бригад. Чим має і може завершитися вся ця історія? Ми будемо про це говорити детально, але спочатку давайте ми вам нагадаємо, хто такий Юрій Содоль. Лютий 2024-го. Два роки широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. 53-річний генерал-лейтенант Юрій Содоль заміняє Сергія Наєва на посаді командувача Об'єднаних сил Збройних сил України.
А вже через 4 місяці, у червні, Зеленський у своєму зверненні заявив, звільняє Юрія Содоля з посади. Причини такої кадрової ротації Володимир Зеленський не пояснив. Але відбулось це на фоні публічної критики. Зокрема, постів представниці фракції «Слуга народу» Мар'яни Безуглої та громадського активіста Сергія Стерненка. Стерненко написав, що Содолю, цитую, «плювати на життя солдата». А Безугла назвала генерал-лейтенанта злочинцем, який поставив на посади своїх людей. Звинувачували Содоля і у поганій підготовці операції в Кринках. Содоль – керівник фронту з лютого 2024-го. Кулуарний м'ясник, який приховає все, що треба любому начальнику. Непідготовлена Харківщина Авдіївка дуже довго відповідав за цей напрямок у Залужного до, а тепер відповідає в рамках майже всього фронту. Корисний генерал для головкомів. Окрім цього, Безугла заявила, нібито генерал Юрій Содоль у час, коли російські війська проривалися на Торецьк, перебував в Одесі і нагороджував мера міста Труханова. Крім того, Содоля бачили із чаркою в одному із ресторанів Одеси. А от секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки та оборони Роман Костенко тоді в коментарях медіа припустив, що син Содоля випускався з військової академії і, мовляв, той міг поїхати до сина. У продовження критики Содоля начальник штабу бригади «Азов» Богдан Кротевич повідомив, що подав в Держбюро розслідувань заяву проти одного військового генерала. Прізвище він тоді не назвав, але за даними українських медіа, йшлося саме про Содоля. Написав листа в ДБР з закликом про відкриття розслідування на одного військового генерала, який, на моє переконання, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Всі військові розуміють, про яку людину я кажу, бо 99% військових його ненавидять за те, що він робить. Офіційно і публічно Юрій Содоль звинувачень у свою сторону не коментував. В українську армію він прийшов наприкінці 90-х, брав участь у боях за Рубіжне, штурмі Ямполя, обороні Донецького аеропорту. Його бригада забезпечувала прикриття виходу ЗСУ з Дебальцевого. Після початку широкомасштабного вторгнення РФ в Україну у 2022 році брав участь у боях під Волновахою та обороні Маріуполя. Має звання Героя України. Анастасія Потапенко, Радіо Свобода. До нашого ефіру долучився Олег Симорос, ветеран російсько-української війни, громадський активіст і юрист, що важливо в цій справі. Добрий вечір. Бажаю здоров'я. Доброго вечора. Олеже, ви в себе у Фейсбуці, я читала ваш пост, ви написали, що те, що ДБР відмовилося порушувати справу проти Юрія Содоля, ви назвали це абсолютно дикою ситуацією. Чому так? Тому от я просто скажу, що, наприклад, я спілкувалася раніше з Юрієм Бутусовим про це, так він одразу сказав, ніякої справи не буде, не розраховуйте. На що ви, Олеже, розраховували? Дика ситуація з юридичної точки зору. Просто да я що на що я розраховував? Я коли брав до рук зброю, розраховував, що у нас в тилу буде правова держава. В принципі, і за це дуже багато людей так само воюють. Ми воюємо не за те, щоб бути схожими на нашого сусіда, а аж навпаки. Тому розраховував все ж таки, що буде працювати закон. І ми зараз не про розслідування навіть же говоримо, так? Тому що має бути всебічне розслідування дій Содоля і так далі. Ми говоримо про відкриття кримінального провадження, що гарантовано законом, імперативною нормою, і, в принципі, там не може бути якихось за чи проти, там прямий обов'язок слідчого відкривати кримінальне провадження по заяві, а ми на етапі просто такого дрібного чогось, як заява, вже стикаємося з перешкоджаннями українського слідства, Державного бюро розслідувань, в тому, щоб справу банально порушити проти цього діяча. А про що тому, це свідчить? Що це означає? Це означає, що у нас в країні не працює, на жаль, верховенство права. Це означає, що у нас в країні працює телефонне право. І, на жаль, оці от зараз історії, котрі є з Олегом Татаровим, воно підтверджується. Те, що у нас Офіс президента України контролює правоохоронну систему, контролює судову систему, і у нас нема неупередженості, ну, немає. Ви згадали Офіс президента в цій історії, не знаю, там Кротевич не вказує нікого конкретно, але він каже, що йому дали зрозуміти, що була якась вказівка зверху не давати хід цій справі. Так, а від кого могла бути ця вказівка? Якщо ви вже згадали Офіс президента, ну навіщо Офісу президента викривати якогось генерала, в якого дуже погана репутація у війську? Так, я згадав Олега Татарова, тому що так воно, на жаль, працює в нашій країні. Є прізвища, їх треба називати, хто дає вказівки правоохоронним органам, хто контролює БЕБ, хто контролює ДБР.
Це прізвище ще відомо, це Олег Татаров. Але про Содоля, Януковича. Так, так, безперечно, про Содоля. Відповідаючи на ваше питання, для чого це Офісу Президента, для чого це українській владі, Содоль – це не рядовий якийсь командир. Це людина, яка обіймала вищі керівні посади у війську. І багато своїх рішень він приймав, в тому числі, з консультаціями на ставці, консультаціями з главкомом і з Верховним Головнокомандувачем Збройних сил України. І це свідчить про те, що, та безперечно, я підтверджую і підтримую пана Крутевича про те, що Содоль загубив дуже багато життів. Але скажу більше, він не особово дуже часто приймав ці рішення. Відповідно, якщо розслідувати справу по Содолю, так, то може з'явитися дуже багато інших цікавих прізвищ, котрі не вигідні для української влади. В сенсі вийти на самих себе, чи що ви маєте на увазі? В сенсі вийти на самих себе, та, тому що, давайте відверто, Содолем мені особисто все зрозуміло з тим діячем, але управління військами, управління напрямками – це не тільки Содоль, це не тільки командувач об'єднаних сил, так? Це людина звітує, подає певну інформацію тому ж главкому і на ставку Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, що, в принципі, робилося регулярно. І туди ми зверталися і повідомляли цю інформацію не публічно ще дуже і дуже давно. Ми намагалися, щоб ця ситуація була цивілізованою. Ми не хотіли гратися в соціальні мережі і так далі. Але нас відфутболювали. Це теж загально вже, вибачте, відомий факт, що намагалися зробити по-нормальному і пішли в інформаційний простір, коли вже просто іншого нічого не залишалося військовим і ветеранам. Тому, так, я глибоко переконаний, що саме українська влада, на жаль, і Офіс Президента України дає такі вказівки Державному бюро розслідувань. Ну, бо це абсурд. Ну, бо це імперативна норма 214 статті Кримінально-процесуального кодексу України, де слідчий зобов'язаний протягом 24 годин і не пізніше внести відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, тобто відкрити кримінальне провадження. А якщо зараз це імперативна норма. А якщо от зараз Крутевич, він повідомив, що він звернувся до суду. Тепер, я так, засідання на кінець серпня, якщо я не помиляюся, призначили. Чи правильно я розумію, що тепер суд може зобов'язати ДБР відкрити справу? Може зобов'язати, є така практика, але зараз я стикнувся з дуже хитрою практикою судів, коли судишся проти високопосадовців, для чого це все робиться. Тобто порушена імперативна норма статті, порушена права заявника. Що зараз зробить український суд? Я тут на 99% впевнений, що буде в цьому судовому засіданні. Тобто Круткевичу надали відповідь про те, що справу не відкрито. На підставі цього він оскаржує ці дії в суді. Але закон говорить також про позовні сроки цього звернення. І вони зараз дуже хитро це обчислюють. Не з моменту відповіді, що логічно. Ну, тому що заявник не може вгадати, відкриють кримінальну справу чи не відкриють. Йому треба дочекатися цієї відповіді. Тут абсолютно фантастичну займає позицію про те, що заявник має чекати 10 днів, не дочікуватися відповіді і подавати в суд. Так, наприклад, у нашої команди народовладдя Пошуляк Олені, голові партії «Слуга народу», відмовили відкритті кримінальне провадження через просто от таку от фантастику. З паном Краткевичем в мене дуже велика підозра, що буде, на жаль, так само. І я не впевнений, що суд відкриє провадження. Подивимось на порядність судів, тому що, я кажу, тут історія з логікою. Ну, не може заявник передбачити, чи відкриє справу, чи не відкриє. Він буде оскаржувати щось, коли буде відповідь. Наші суди зараз по високопосадовцям почали займати позицію, що не треба було нічого чекати, могли зразу подавати в суд. Ну, це просто абсурд. Тут є такий момент, тут часто нам генерали про це якраз говорили, які, ну, не те, щоб підтримували Содоля, але ніби були таким критичним голосом в цій історії. Вони кажуть про те, що, ну, так нема кому судити генералів, у нас же немає спеціалізованих судів, немає спеціалізованої там прокуратури, і хто буде судити цих людей? Нема спеціалістів. Ну, слухайте, поки що нема спеціалізованого такого суду. Це дискутивне питання, можливо, це і треба зробити. Але давайте так, ну, спускайтесь, генерали, на землю, ви прості смертні. Солдатів є кому судити, то і генералів знайдеться кому судити. Є загальна юрисдикція,
Є спеціалізована юрисдикція по розслідуванню, це Державне бюро розслідувань. По суду це буде загальна юрисдикція, це буде районний суд першої інстанції і так далі. Це буде спеціалізована прокуратура у військовій сфері Офісу Генерального прокурора. Тому я це не поділяю. Є кому судити? Було бажання. Було бажання, ну слухайте, там нічого складнішого, я не знаю, ну там вбивство людей, там зловживання службовим становищем, там службова недбалість, ну тільки, да, зі специфікою бойових дій, військових і так далі. Так, слухайте, ну військові заявники говорять про те, що доєднайте нас свідками, ми дамо свідчення, не приєднують. Ну, це начальника штабу Азов. Досі не приєднали навіть в справи, не взяли свідчення в якості свідка. Ну, про що ми говоримо? Дякую вам дуже. Я тут три крапки ставлю, бо ми точно до цієї теми ще повернемося. Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, громадський активіст, юрист. Ми говорили про справу Юрія Содоля і всі звинувачення, які він отримує на свою адресу від військових. У нас на сьогодні все. До завтра.